такие появились там. А еще я хотел бы сегодня вам донести, чи поделиться тем, что мы имеем. Вы знаете, мне важко говорить про наши достижения, потому что то, что происходит сейчас на Майдане, это практически те, чего мы добивались на протяжении 10-15 лет, кто там, скажем, 4 года в этой спільноті. На чем базується Майдан? Скажите мне, пожалуйста. Перше, так как я бачу, так. То, что довіра, это само собой, так? То, что мы співпрацюємо, то, что мы допомагаем один одному, и то, что мы коллективно защищаемся. Так от у нас на нашому прапорі вільного простору, на жаль, я не встиг підготувати всі відеоматеріали, але на прапорі нашого вільного простору написано «Самозахист, співпраця, взаємодопомога». Ми почали з того, що три чоловіки в 2004 році, коли була помаранчева революція, вирішили, що яка би влада не прийшла, ми повинні захищати один одного. Три чоловіки, які не знайомі були один з одним, хоча жили в одному місті. І починаючи з нас трьох, ми просто не знали, як ми будемо захищатися. Ми просто вирішили, що треба захищати один одного. Іначе нас знову таки заженуть в те болото, в якому ми були. Були в нас позитивні сторони, були, скажімо, помилки, були негативні, скажімо, уроки отримували. Да? Але за цей час ми маємо мережу громадських організацій, які побудовані по принципу, які ми почали, саме колективний самозахист. Це в основному підприємницьке середовище, але вже з 2010 року ми почали переходити на інше середовище. Тому що після податкового Майдану ми зрозуміли, навіть ще до того, що один бізнес не вирішить ці питання, поки не буде підключено інше середовище. Значить, в чому наші, скажімо, ну, переваги не переваги, але, скажімо, я кажу, той, зараз Майдан наш, той, що є, він багато в чому вже переплюнув навіть те, що ми почали робити. Але, перше, я би просив вас запам'ятати кілька простих речей. По-перше, не треба боятись, тоді боятись будуть вас. Друге, не розраховуйте на самих себе, шукайте однодумців. Третє. Влада – це ми, а чиновники – це наші наймані працівники. Це дуже важливий психологічний момент. Ми звикли, заходячи в кабінет, зразу опускати голову. Треба заходити з високо піднятою головою і вимагати від чиновника виконання роботи, яку ми йому поручили. Ну, це такі простенькі речі. Я, можливо, по ходу ще щось згадаю вам додам. Але, дякую. Будь ласка, далі. В чому це виражається? Почнемо з того, що ми навчилися бити чиновника їхньою зброєю. Що це означає? Я буду говорити на прикладах підприємництва, тому що це мені ближче, да? Але це те саме стосується будь-яких сфер життя. От, наприклад, перевіряти приходять підприємці. А ми домовилися, що якщо має бути перевірка, ми не допускаємо до перевірки згідно законодавства. Поки не приїде мобільна група або представники від громадської організації. Як третя сторона. Таким чином, ви знаєте, мабуть, всі ви мали, скажімо, якісь конфлікти чи, скажімо, прецеденти з цими самими гаїшниками, з міліцією, там, скажімо, з чиновниками і так далі. В чому перевіряють, так? Да? Будь-які сфери. В чому суть питання? Вони приходять, нахрапом починають наїжджати на людину, і людину ставлять в положення, коли людина починає боятися їх, і коли людина шукає виходу, захищається. В даному випадку ми приходимо і починаємо перевіряти законність перевірки. Ми перевіряємо перевіряючого. Що це означає? Ми приходимо, починається з того, що ми вимагаємо показати посвідчення. Друге, ми вимагаємо, щоб нам, щоб, ну, скажімо, не то, що вимагаємо, ми приходимо і починаємо автоматично відео, фотозйомку.
Чиновник починає возмущатися, я не давав такого дозволу. Запам'ятайте, чиновника ми маємо право без його згоди знімати на відео і фото, тому що він публічна людина при виконанні службових обов'язків. Згідно статті 3 Конституції України, держава звітує перед людиною. А це означає, що він як державний службовець зобов'язаний звітувати перед нами. В той же час ви можете заборонити йому знімати вас. Таким чином, ми починаємо, скажімо, з самого початку човпти їх, умовно, да? Чи, скажімо, присувати їх якоюсь зброєю, бюрократичною. У нас є випадки, коли ми звільнили начальника міліції і відкрили його кримінальну справу. Добились того, що відкрили кримінальну справу. За те, що він побив нашого підприємця. Ми зняли двох мерів. Ми покарали більше 30 чиновників. Згідно законодавства. Це використовуючи такі механізми. Значить, відносно перевірок, які відбувалися і яких ми реагували таким чином, значить, 95% із 100 просто закінчились тим, що вони не починалися. А 5% – це тих, де допустили помилку самі ті люди, до яких приходила ця перевірка. Значить, починається з того, що ми починаємо перевіряти документи. Був випадок, коли у чиновника, у податківця, не було сроку закінчення, не було двох цифр в його посвідченні, і на основанні чого ми написали скаргу в Генеральну прокуратуру, і його зняли з роботи. Тобто ми можемо використовувати те, що там, скажімо, понакручено в тому податковому кодексі, в інших законах, проти цієї системи. Зразу ж вам скажу, сьогоднішня ситуація в країні, зрозуміло, що такі речі, скажімо, робити ті, що ми робили раніше, зараз це набагато важче робити. Але робити все одно потрібно, треба фіксувати цю річ. Це я говорю про те, які, скажімо, методи роботи у нас є. Я не буду детально в це входити, просто можу вам повідомити, ну, скажімо, такі випадки, які були в «Українській правді», про нас таке все інше. Значить, був випадок, коли 14 травня, по-моєму, 2010 року, гаїшники зупинили нашого хлопця, вимагали в нього документи, він почав вимагати документи цих гаїшників, гаїшник вдарив його два рази по обличчю цього хлопця і почав забирати його мобільник. Хлопець встиг нажати кнопку останнього визову і сказати, що мене б'ють. Дві мобільні групи виїхали його шукати, знайшли. Почали розмовляти з цими міліціонерами, тоді якраз Янукович прийшов до влади, і вони виробляли те, що виробляють зараз ОМОНовці і ці всі мінти проти нас. Хлопці визвали додаткову допомогу, приїхали ще 4 чоловіки, але даїшники визвали своїх 4 чоловіки. Таким чином, бачачи, що вони не реагують, я тут же набрав номер телефона Черкаси і повідомив про те, що відбувається в нас в Славуті. Це Хмельницька область. От зразу ж моментально за 15 хвилин інформація розійшлась по всій Україні. Мало того, у нас є зв'язки з трудовими мігрантами за кордоном, ця інформація пішла за кордон. Значить, я довго розказувати не буду, але такі конкретні деталі, скажімо так. Було визвано швидку допомогу до нашого хлопця, вони зафіксували підняття в нього тиску, там інші, скажімо, проблеми здоров'я. Це все ми в протоколі своєму громадському записали. І це було додатковий козир проти цього чиновника, проти цього гадаїшника. Значить, було зафіксовано там інші речі про те, що він не допустив до перевірки, чи, до, скажімо, до участі як третя сторона, одночасно по трьох законах. Журналіста, депутата і представника громадської організації. Це зовсім різні статті. Тобто він собі написав, скажімо, три різних, скажімо, порушення. Закінчено з тим, що ми прогавили тільки один момент, там, скажімо, подання скарги просочили. Півроку він їздив, цей чиновник, цей податківець, даїшник, в нашу прокуратуру за 150 кілометрів, вивозив хабарі, щоб цю справу закрили. Але, що цікаво, після того, як ми розіслали цю інформацію по всьому, по всій Україні, у нас звернення Генеральної прокуратури написали Запоріжжя, Луганськ, Черкаси, Львів і Хмельницький, що побили їхню людину. І саме цікаве був казус в тому, що Луганський обласний гаїшник визвав свого однокласника, який є підприємцем, і він в нашій структурі ці, і запитав, якого чорта ти маєш відношення до хмельницького підприємця?
Ну, то йому відповів, що чекає, у нас одна Україна, по-моєму, так? І казус заключався в тому, що Луганський, Львівський, Черкаський і Запорізький обласний даїшник, начальник ДАІ, контролював справу Хмельницького. Можете уявити, як їм було? Вроді би дурниць, не, скажімо, смішна ситуація, але справу закрити було неможливо, тому що ніхто з них не хотів підставлятися ради якогось хмельницького мента, який їх, скажімо, підставив. Ну, вони його просто здали. Ну, це такий конкретний випадок. Далі. В Львові, в Львівській області, там є хлопці такі, батько і син Назаревичі. Вони 6 раз перекривали трасу Львів-Луцьк, щоб їм перемонтували дорогу. Сьомий раз вони перекрили, крім того, що Львівську трасу, вони ще, Луцьку трасу, вони ще перекрили Київ-Чопіль. Ну, з нашою допомогою. І вони так достали цих місцевих міліціонерів, що вони вхопили цих хлопців, почали вивозити їх в ліс. Причому батька побили, кинули в машину обличчям донизу і вилізли на нього в легковому автомобілі, прямо ногами на нього. А сина закинули в інший автомобіль і погрожуючи йому пістолетом, цьому хлопцю 18 років, їх почали вести за містечко. Назар встиг тільки набрати так само телефон, поки в нього відібрали і сказав, що, ну, повідомив Львів, що така ситуація відбулася. Таким чином, мені подзвонили з Львова, повідомили про те, що відбувається. Я тут же розіслав інформацію по всіх наших сайтах, по все інше, по наших телефонах, одночасно це робили інші люди. І за 15 хвилин телефони в районній міській міліції були гарячі. І в обласного ГАІ, і в обласного начальника міліції Львова були гарячі телефони. Півтори доби. Вони зрозуміли, що влипли, і почали вести цього хлопця, скажімо, в лікарню, старшого, щоб лікар заставляв його, щоб він підписав, що він був п'яний. А сина в цей час тримали за містом, в автомобілі. Одночасно з цим з Львова виїхала наша мобільна група з журналістами там і все інше. Коли приїхала наша мобільна група, до того часу ці місцеві жителі шукали цього хлопця, випадково надибали на цей автомобіль. Жінки впали під колеса, бо вони хотіли втекти, і відбили цього меншого сина, ну, сина цього Назара. А старшого, коли приїхала мобільна група, міліціонерів не стало. Так от, після того, за добу, в тому Кам'янки-Бузький, звідки оцей стрілок караванський, знаєте, так? Це те саме містечко. Значить, в цій Кам'янки-Бузькій зібралися представники з Луганська, Запоріжжя, Кіровограда, Івано-Франківська, тобто з 12 областей. Ми приїхали туди, 70 чоловік. І, відповідно, ми зробили там спочатку мітинг, потім поїхали, те, що зараз роблять Автомайдан, і всі решта ми робимо ці речі, поїхали до прокурора, розказали сусідам, хто з ним живе рядом. От, ну, біля церкви стало все таке інше. Але я маю на увазі, що після того була відкрита кримінальна справа на міліціонерів. Було відкрито провадження на того самого, там до судді були претензії, до прокуратури і таке все інше. Я просто розказую ті факти, як ми можемо діяти, так? Останній факт. Скажемо, коли до мене 8 січня прийшов начальник ДАІ, щоб забрати мої права в зв'язку з тим, що я їздив на нашого спільного товариша до Межигір'я, значить, я спочатку думав не йти, просто-напросто послати їх, от. Але потім побачив, що це 12.30 було там написано, що мене нібито зупиняли. Я вирішив постібатися і піти в міліцію. Це було десь 10:30 ранку, коли до мене прийшли. Я вже отак був одягнутий, як зараз майже, бо я збирав сюди на Майдан. Але тим не менше, я подзвонив кільком друзям, і на 12-ту годину до нашої місцевої рідної міліції приїхало 40 автомобілів і більше 100 чоловік. Ну і хлопці, поки чекали мене, перекрили трасу на атомну станцію. Я думаю, що ви розуміли, що міліція була дуже задоволена. От, вчора відбувся вже суд, тому що той на даїшника не їхав, він написав той протокол, але клявся, що такий протокол написав, що мене точно оправдали. Ну, ви знаєте, судді оправдували. Так от, вчора відбувся повторний, ну, ніби не повторний, а перше слухання по моїй справі. Значить, перед тим наші хлопці-афганці повідомили про те, що в нас створений вже місцевий загін самооборони,
і 200 чоловік має прийти до суду, і якщо буде рішення не таке, як нам потрібно, то ми рознесемо суд в пух і прах. Суддя був задоволений, попросив дуже, щоб ніхто не приходив, прийдіть там 20 чоловік, все буде в порядку, все таке інше. Ну, ми прийшли 40 чоловік, але там весь зал був забитий міліціонерами. Тобто, я розповідаю ті речі, скажімо, які, я думаю, для нас повинні бути корисними. Те, що ми робимо на Майдані, це колосальна річ. Але зараз Майдан перейшов у регіон, на місця. І якщо ми, перше, вийдемо з цього Майдану структурою, структура самооборона вже на місці, на Майдані. Але якщо ми пускаємо коріння на місця, вважайте, що ми не переможемо. Нам найнеобхідніше, що повинно зробити цей Майдан, створити горизонтальні і вертикальні зв'язки, структурувати громадянське суспільство. Те, про що кожен раз ми говоримо. В чому це виражається? От таких речах, про які я говорю. Ми повинні з сьогоднішнього дня брати максимум контактів один в одного. Тому що ми рядом з вами сидимо, мабуть, багатьох в обличчя я знаю, хто тут сидить, да? Вже за 2,5 місяці ми вже тут не перезнайомились. Мабуть, хтось мене вже бачить в обличчя, да? Але ми не знаємо навіть, що рядом з нами сидить сусід. З сусіднього будинку, сусіднього міста, сусіднього району. Якщо ми зробимо максимально контакти, зберемо, якщо ми структуруємося, то будуть елементарні речі. Пояснюю, які. Їхав тиждень назад додому. Мені повідомляють мої хлопці, що з Острога, це 20 кілометрів Острів, Нетішин 20 кілометрів, 20 кілометрів Славути, 20 кілометрів Шепетівка. Це по трасі, якщо їхати на Київ. Значить, з Острога вийшла машина, дві машини, КАМАЗи з військовим спорядженням, військовий автомобіль. Остріг вже їх вів пас до Нетішина. Нетішині перехопили наші хлопці, провели до Славути. Значить, в нас є дві артбази. Одна під Славутою, одна під Шепетівкою. Це славнозвісна Цвітоха, де після Новобогдановки були теж вибухи, мабуть, пам'ятаєте таке. Так от, Славута перехопила їх і вела їх далі, посла до Цвітохи. А в Шепетівці вже хлопці із бубликами чекали їх на трасі. Тобто вже було все готове, щоб їх заблокувати. Але вони, слава Богу, повернули на Цвітоху. І там розрозилися. Але пост ми виставили на всякий случай біля цих двох військових артбаз. Тобто, якщо у нас така структура буде, вважайте, що ми не переможемо. Тому що, якщо у нас в кожному місті буде по 20, по 40, по 50 чоловік, таких, як ми тут на Майдані, які будуть кулаком триматися, все, хлопці. Я вам скажу, що у нас в кожному місті було по 20, по 30 чоловік таких безбашених, але ми вже робили перевороти, скажімо, на місці. Тому питання стоїть в тому, що саме головне от вийти з цієї структури, про яку кажу, і оте самозахист, співпраця, взаємодопомога, вона повинна бути структурована настільки, що скажемо, що ми оцей Майдан і дух Майдану перенесли на всю Україну. Тепер я хотів би показати конкретні факти, щоб ви не думали, що це розповіді. Один конкретний епізод, просто я прокоментую деякі речі після того, як, ну, по ходу, як воно буде показуватися. Будь ласка, це фото. Значить, був такий інцидент, зараз побачите на фотографії і скажете, хто кого там є. Це все в Донецьку, оце Рібо-Білоцерківська в Білому стоїть. Було незаконне будівництво, і щоб припинити це будівництво, там проводили пікети, і все, людям біле вікна. Це прокурор будував собі супермаркет. От. А це хазяйка цього супермаркету, тобто підставна особа, яка будувала цей супермаркет всупереч всім, скажімо, нормам і таке все інше. Це в обличчі бризнув з розточивим газом для неї, Даріми. Це пробують спихнути.
Ну, все тут такі основні факти. Значить, на цьому, на цих фотографіях прекрасно видно, хто кого б'є, да? Значить, у протоколі і в заяві, яка була прийнята прокуратурою до відома і відкрита кримінальна справа, що Рима Білоцерківська, ця, що в білому, побила хазяйку і трьох мордоворотів. Вам, мабуть, зрозуміло, яке в нас судочинство і все таке інше, да? 7 років ця справа, хоча вона повинна 5 років бути, не більше. 7 років ця справа вже розвалюється, вже 16 суддів відмовилися від ведення цієї справи, перенесено в 3 суди різної інстанції, і вона розвалюється на місцях, але проти Рими постійно ведеться, скажімо, її, ну, намагання обмежити її право працювання, вона під підпискою про новий виїзд, і був період, коли її змінили підписку про новий виїзд на взяття під варту. Коли ви про це почули, нас 200 чоловік приїхало в Генеральну прокуратуру, це було 2011 рік. Ми провели там мітинг під Генпрокуратурою, потім сіли в автомобілі і поїхали автомайданом на, туди на схід. В кожному великому місті ми ставали, проводили мітинги, там збирали підписи, їхали далі. Ну і да, слідуючий, там до відео. Просто я покажемо вам, щоб ви зрозуміли, проти чого воювали люди. Значить, людей залякували, ну ясно, там прокурор був замішаний, людям били вікна, людей били там, скажімо, неодноразово били цих пікетувальників, які ну, не хотіли, протестували проти цього забудови. От. І так вийшло, що саме цей об'єкт був побудований, хоч ніяких документів на нього є. Просто подивимось цей об'єкт. Технічна проблема, так? Да? Добре, тоді третій файл, якщо можна. Ні, треба звук. А, звук? Ну, давайте так, розкажу не зовсім таку річ, яка в рамках закону ми робили, але дуже цікаво, мені здається. Значить, я вам казав про те, що 95% ми вигравали цих, ну не вигравали, а просто-напросто не допускали до перевірок фактично, так? Да? Але був один випадок, коли приїхали обласні, ну цей рекет, який називається ОБЕПом, по економічних злочинах, які вони самі творять. Ну і прийшли до одного підприємця, якого фотостудія, і вони зразу ж влізли до нього, наріли там у комп'ютері в нього на 25 тисяч доларів в контрафакт, ну, тобто з піратської продукції, як вони називають, так? От, і нам коли повідомив це підприємець, було вже пізно практично, ну, якщо брати так по тих фактах, що ми могли зробити. Але наші хлопці якраз їхали з мітингу з Хмельницького, от, ну, там було нас багато. І що відбулося? Значить, один наш хлопець, який є колишнім міліціонером. Коротше, наші дівчата вриваються в це приміщення, як вриваються, просто заходять туди різко в це приміщення і починають тут же знімати це все на відео, на фото, тих всіх міліціонерів двох, які були, все. Заходить цей Володя Михальчук, каже до хазяйки, а ти дозволяла йому сідати за твоє службове приміщення, ну, скажімо, за стіл, да? Службовий стіл. Вона каже, ні, не дозволяла. Володя приходить, хватає цього міліціонера за шкірку, викидає його за стіл. Просто викидає. Той починає в шоці, як це міліціонер обідали, да? Той починає йому розказувати популярно, що він порушив стільки-то пунктів, стільки-то там, скажімо, допустив злочинів, все таке інше, і хлопці наші допомагають з дівчатами там грузити і все. Коротше, закінчилось тим, що вони порвали той протокол, який вони написали, і попросилися, щоб їх залишили в спокій. Тобто є один момент, який я хотів би вам сказати. Значить, то ті всі перевіряючі, ті самі даїшники, ті самі міліціонери чи там чиновники, які є, вони привикли працювати по стереотипу. Дуже важливий момент – поставити їх в нестандартну ситуацію, до якої вони не готові. Тобто ви їх спихнули з дороги. І тут є важливий момент, який я вам забув сказати. Ми, як громадяни України, маємо право робити все, що не заборонено законодавством. А чиновник зобов'язаний
робити тільки те, що йому дозволено по закону. Різницю зрозуміли? Ми можемо гуляти самі по собі, як свободно суставляючися кошти. Вони повинні йти сугубо по інструкції, яка написана таким чином, що вони шаг вліво, шаг вправо преступлені, але шаг вперед вони все одно попадають. Тому що так закон виписаний, що їх все одно можна зловити на чомусь. Ну, оце такі моменти, які просто я хотів на вас, так, ну, скажімо, звернути на це увагу. Просто... Ну, давайте так, поки тут буде ролик настрою, ну, це, скажімо, настроюватися технічне питання, я хотів сказати про що? Я вам розказую про колективний самозахист, так? Це перший етап. Але нам треба будувати своє суспільство. І от що виходить, коли ми налагодили, скажімо, добились того, що нас не перевіряють, а дійсно у нас така ситуація склалася, що, ну, скажімо, ми до такого добились, що нас, ми занесли в податкову, в міліцію, в прокуратуру списки наших членів організації. І коли приходить новий працівник, його знайомлять з цим списком і кажуть, цих лучше не чіпати. Лучше знайти якусь дурню, розумієте? Це те, що ми добились. Але поряд з цим ми виявилося, що ми почали дружити з сім'ями. Ми почали, створили сімейний табір, який вже 10 років працює. Де отой Майдан, який в нас зараз є, там панує півтора місяця такі відносини дружні. Коли дитину завозиш рано вкинути туди той табір, а через місяць можна її забрати. Коли ми допомагаємо один одному грішми, коли ми допомагаємо один одному там в транспорті, все таке інше. Тобто ми будуємо свою спільноту. І коли ми дійшли до того, що ми навчилися, скажімо, в цьому середовищі свого вільних людей, бути захищений жити, виявилося, що ми не можемо все поміняти без територіальної громади. Ну про це я не буду розказувати, це вже прерогатива Ріми Двоцерківської і інших юристів, там ще класи, ті знають, ну, скажімо, це їхній хліб, я не буду ні забирати цих. Це буде завтра, там і таке все. Вона вже проводила кілька разів, так вже готова, так? Да? Вертаємось до цього. На якої години? Скільки вона буде, Ріма? 4 години, по-моєму? Друга або третя. Або друга, або третя. Ну, так. А тут буде. Ну, от зараз вертаємося до того. Вона має на увазі комбайна, так? Від неї має бути кран не менше 6 метрів. Тут виходить взагалі, що він під самим? Колеса у нього були на дорозі стояли. Він повністю сліди почти туди стояв. Два можна зліз. Ось екран туди стояв. Забор ось зліз починався. Получається, він поза зоною будівництва, так? Побачиш, люк стоїть, так? Від інженерної комунікації не може бути не ближче 6 метрів. Від красної лінії повинен не виступати за красну лінію. Красна лінія, он дивись, де дом стоїть, до красної лінії. Вони виступили за цей дом. Наскільки? Ага. Ага, йде мова за те, що всі будинки, все повинно бути в одній лінії відбудовано. Вони мали під самим домом. Вони взагалі хотіли під самим домом строїти, там ми сиділи під кранами, під машинами. Це от там, де та купа піска, так? Да? Та ще ближче. Ще ближче. Це гуще той, бачиш? Так. Прямо перед тих пішли до дому. Нормально. Вони люди були закинуті. Оце вони добились хоча б, щоб відступили. Так, так. Їх дуже хто така. Снімемо, бачиш? Ну, та я зараз. Ну, як вони до людей, так і їм до них. Ну, ви зрозуміли, що коли людям били вікна, це приміщення до сих пор вже 6 років стоїть, його не можуть запустити, тому що кожен раз хтось б'є вікна. Ну, чи слопають вікна. Тобто, на те, що хотіли, то й напороли, скажімо так. Тепер... Той супермаркет там зараз він практично не діє і... А то представителя це там організація.
А це ми під Генпрокуратурою, під прокуратурою Рубіжного, підійшли до самого приміщення, нас приїхало ще з Харкова автобус, і нас було десь більше 70 чоловік, крім місцевих жителів. Коли ми приїхали в Сєвєродонецьк, то мене шурвазило, що оголосили про те, що Риму Блицерківську мають взяти під варту. І коли ми приїхали, то весь її там великий такий зал десь, там більше 200 чоловік сиділи її охороняли за 4 дні. Коли ми приїхали, ви знаєте, то, що зараз хочу там збирати і розповідати, ну і визначати, а що ж нас роз'єднують, я вам скажу, нас нічого не роз'єднує. Абсолютно, такі самі люди, як і ми. І після того ми повідомили про те, що ми маємо прийти до місцевої прокуратури Рубіжного на 11 годину. Коли ми туди підійшли, виявилося, що перед самим нашим носом закрили двері. Коли ми підійшли до цих дверей, побачили, що ручка трималась на одному болтику. Чому? Ну, чекали, що ми відірваємо цю ручку, матеріальні збитки будуть, відповідно, вже має підстави для того, що ми там вриваємося в державне приміщення, адміністративну будівлю. Але що зробили ми? Ми визвали, позвонили в міліцію і заявили про те, що ми підозрюємо про те, що прокуратуру хтось захопив, якісь, мабуть, терористи, тому що в робочий час приміщення не працює. І оце прийшли міліціонери, скажімо, по нашому визову. Будь ласка. Давайте так, начнем я буду диктовать свои правила. Сейчас это будет. Минуту. Представьте, это участковый инспектор милиции, мой Руси Клименко. Тут там можно говорить. Клименко, я не обязан закупать. Тихо! Что со мной пройдет прокурор? Сейчас, ваша фамилия и отчество. Я надеюсь, Клименко Сергей Андреевич. Клименко Сергей Андреевич. Ваша посада? Начальник участкового. Клименко. Начальник. Кто вы, начальник? Участковый инспектор милиции. Начальник. По свечению особо. Вот вас. Начальник участковый. Клименко Сергей Андреевич. 631, начальник сектора. Рубежанская милиция? Да. Вы приехали по нашему выкупу, мы только что выкликали милицию сюда, до прокуратуры. Я приехал по образованию руководства Рубежанского городского отдела. Так, вы с целью обеспечения охраны общественного порядка возле прокуратуры города Рубежа. Дуже гарно. Вот, мы с этого привода сюда и пришли. Значит, будь ласка. До исполкома. Так, хвилинка. Значит, мы приехали, мы подавали на встречу с прокурором міста заяву, что сегодня представники всей Украины, представники громадских организаций приедут до него. Але декілька чоловік занесуть йому наше звернення, і ми би хотіли з ним поспілкуватися, як громадяни України, як єдине джерело влади в цієї країні – народ. Не посміхайтесь. Ні, не посміхаюся. Не посміхайтесь. Слухаю уважно. Дайте я закінчу. Добре. Він повинен виконати свій обов'язок, захищати права і гарантовані нам Конституцією закон. Тому ми приїхали до цієї установи, яку я отримую за свої кошти, і весь народ України, і вас також. Ми не можемо потрапити, двері перед нами зачинили. Тому ми вас викликали для того, щоб потрапити разом з вами до прокуратури і зробити все те, що... представитель от вашей организации. Я его проведу. На данный момент я вне из руководства, я выполняю указания руководства. Я не имею права принимать решение свое, понимаете? Я руководство. Давайте выполнять конституцию. Давайте выполнять указания руководства. Что я не выполняю высшее задание. Один представитель вашей организации, который пройдет со мной в помещении прокуратуры. Покажите мне закон, дайте пройти. Я вам еще раз объясняю. Я вместе с вашим представителем, вместе прокурору города Рубежная. И мы будем обсуждать. Я прошу бы вас, выполнить закон. Каждый мой заявление до прокуратуры, это державный орган, открытый.
Ми обрали людей в кількості 6 або 7 чоловік, котрі будуть від імені всіх громадських організацій України спілкуватися з органами влади, такими як міськвиконкоми, прокуратури, міліції. Ми толпою нікуди не підемо. Ми не майдани. Ми законослухняні громадяни. Ми для нас Конституція і закон – це є обов'язок, так як і для вас. Ви повинні нас слухати і робити по закону. Це одне, все, що нас об'єднує. А якщо ви будете злочинні накази виконувати, то це буде злочин проти народу, Конституції і закону. Я вас, ви мене... Я виконую указання начальника підрозділення. Не необхідно, щоб у вас представитель прошу формально. Я вам ще раз об'ясняю. Не необхідно, що ви прийшли за мною. У нас є. Я так понял, ви основний представитель даної організації, так? Я вам говорю, що я вам говорю ще раз. Ви не маєте права диктувати. Ви маєте право диктувати, в якій кількості ми маємо знайти. Я знаю. Я не буду вас далі мучити цим роликом. Подивіться на цю жіночку, дівчину, оце бачите, що знімає в міліцейській формі. Значить, чим, яке продовження не буду далі показувати, це довго. Спочатку ми зайшли 3 чоловіки, а потім поставили ультиматум для прокурора, що він змушений був прийняти нас всіх 6 чоловік. Після того ми вийшли з ним, поспілкувалися, він там почав розказувати свої аргументи, що там Ріма, чому її взяли під варту, тому що мали взяти під варту, тому що вона не з'являлась на суди. А тоді ми зробили заяву, що як тільки в її викликають десь на якісь зібрання, на збори, на семінари, на цей день назначаються суди. Тобто такі от речі, маю на увазі, зробили кілька заяв, в тому числі про те, що він, прокурор, нас не прийняв, журналістів не пустив. Направили на генпрокуратуру, кругом ці всі речі. Поки ми розмовляли, ми виходимо, ця жіночка біжить напроти нас і показує витягнуту руку своє посвідчення. Значить, поки ми ходили, наші друзі почали перевіряти документи усіх міліціонерів, в неї не виявилось документів, вона змушена була взяти таксі і поїхати привезти на таксі це посвідчення, показати нам. Але саме смішне, знаєте, що було? Після того, як ми вийшли з прокуратури, все закінчилося, із кущів вилізли потні, всі в поту, в бронежилетах, 20 обмовниць. Значить, після цього ми зробили мітинг біля Сєвєродонецького мерії. Там є ще один ролик, втікає у нас там заступник мера. Але суть в тому, що було більше 400 чоловік, ми стояли спиною до Леніна, провели мітинг, під українські повстанські пісні разом співали, от, потім попробували піти до мера, мер від нас втік. От. І ми, і потім через Ми проводили акцію, ми просимо вас вислушати нас. 5 минут, пожалуйста, остановитесь, представьте власть. Ну почему вы убегаете? Ну остановите, ну что это такое? Ну вы же у нас на работе. Ну вы же у нас на работе. Ну почему вы уходите? Ну, у нас вы на работе. Именно у нас. Именно у нас. Ну что сделать? Ну, ви, мабуть, можливо, не почули, що сказав той колега, що йшов разом з цим заступником. Він сказав, ну ти й попав. Можна боротися навіть в тих умовах, яких ми є, якщо розумно поступати, а в нас розуму більше, ніж у них, можна робити дуже великі речі, особливо, коли нас не 200 чоловік, там, 300, які ми їздили, якщо нас буде 20-30 тисяч, які готові підірватися за один момент, а ці люди тут на Майдані вже є, і не 20-30 тисяч чоловік. Я з вами. Так. Дуже приємно, хлопці.
До речі, це, мабуть, можна підтвердити про те, що в 2007 році ми приїжджали до них, захищали підприємця Валеру Дермопука від Ну, дуже приємно бачити колег. Питання в тому, що ви знаєте, що простий випадок. Під Хмельницьким обламалися дівчата із Оженіна. Це Рівненська область. Вночі. Невідомі особи. Один одного не знають. Просто в одній мережі по телефону визвонили хмельницьких підприємців. Ті приїхали, затягнули машину на ремонт, забрали дівчат до себе, переночували, позичили їм гроші, дівчата повернулися додому і з вдячністю відправили гроші, ну, розрахувалися, як має бути, не знаючи один одного в обличчя. Скажіть, це нам потрібно чи не потрібно? Якщо ми будемо знати, що в кожному містечку у нас є друзі, яких ми навіть в очі не знаємо, але вони готові завжди нам прийти на допомогу, оце те, що нам не вистачає зараз. Тоді ми сила і тоді ми переможемо. Я вам всім дякую, вибачте, що можу щось сказати. Це народжується нова Україна. Це народжується дійсно нова Україна. Якщо запитання, будь ласка. Питань немає в мене? Я вам вдячний. Будуємо нову Україну. Дякую.